Металевий захист двигуна і коробки для автомобіля Suzuki Ігніс. Виробник Титан, сталь гарячокатана, товщина 2 мм. Покриття антикорозійна порошкова краска. Захист ставиться на штатні місця та комплектується всім необхідним монтажним кріпленням. По довжині прокатані ребра жорсткості. В передній частині виконані вентиляційні отвори для додаткового охолодження мотору. В особливості це актуально в літній період часу. Також захист має технологічний отвір для заміни масла. Кріплення йдуть в поставці, докупляти, доробляти нічого не потрібно, все по штатним місцям. Вага захисту разом з кріпленням – 10 кг. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал.